Перший дзвоник пролунав і у Лалівській загальноосвітній школі перших-других ступенів. Цього року в школі навчається 140 учнів, першокласників – 9. На урочистій лінійці з нагоди Дня знань привітали учнів, батьків, вчителів та гостей, розповіли про плани щодо умов для навчання дітей. Голова районної ради розповів, попрацювали над змінами, встановили нові санвузли, опалення, здійснили ремонт та встановили новий комп'ютерний клас – все для зростаючого покоління. За літо наші директори, вчителі та персонал шкіл, звичайно, займалися не відпочинком, а займалися тим, щоб підготувати навчальні заклади до нормального 1 вересня і запустити дітей у прекрасний, чудовий клас. Дуже багато роботи зроблено по поточним ремонтам. Зараз ми запровадили нові такі котельні на твердому паливі. Дуже багато робіт проведено по закупці, як шкільних меблів, класи, доски, комп'ютера. Взагалі робиться все для того, щоб діти наші навчалися в прекрасних, чудових класах. Батьки кажуть, що Лалівська загальноосвітня школа нічим не поступається іншим, в тому числі і міським школам. Це дуже хороша школа, дуже хороші вчителі в школі. Ну, у мене дві старші дочки теж, що в 8 клас пішли. І я вирішила тут. Діти хоч і сумують за літом, проте до навчання готові. Обіцяють вчитись наполегливо та навідмінно. До навчання готова, дуже поважаю наших вчителів. Буду ходити надалі на олімпіади. Представники влади обіцяють, незабаром розпочаті ремонтні роботи будуть завершені. Місяців зо два школа буде оснащена всім необхідним. Саме головне, що зробили в цій школі, це зробили внутрішні туалети. Бо це була величезна проблема і, на жаль, поки що в районі вона для багатьох шкіл лишається актуальною. Але вже зробили туалети, лишається десь відсотків на 20 доробити, тому що самі приміщення вже готові, самі туалети повністю укомплектовані, але нема поки що каналізації. В перший день вересня навчання почалось із традиційного шкільного дзвінка.